Імениті бренди з мільярдними статками, тисячами магазинів по світу і мільйонами фанатів. Здається, їм нічого не страшно і ніщо не може їх розвалити. Однак багато світових брендів стали банкрутами або опинилися на межі банкрутства під час пандемії та карантину. Хто важко пережив COVID-19 та чи вдасться реанімувати бізнеси повністю? Криза Шанель. Виробництво «Шанель» у трьох країнах повністю призупинилося. Фабрики в Італії, Швейцарії, Франції закрилися на час карантину, що добряче вдарило по кишені модного дому. І з початком карантину бренд закрив всі свої бутіки. І коли конкуренти переходили на онлайн-продажі, «Шанель» вирішили, що вони і їхні покупці вище продажів в інтернеті, чим самі собі додали труднощів в умовах карантину. Влітку магазини та фабрики бренду почали помалу відновлювати роботу. Та фінансовий директор модного дому запевнив, що карантин їм завдав збитків на 2 роки вперед. Тобто ще 2 роки «Шанель» буде переживати внутрішню кризу. І це всього лише за кілька місяців карантину. Хоч зараз магазини роботу відновили, однак бренду не вистачає туристів, які в основному здійснювали покупки в бутіках. Криза «Зара». 1200 магазинів відомий у світі іспанський бренд «Зара» закрив назавжди. За 3 перших місяці карантину компанія втратила понад 3 мільярди євро. Їх продажі впали на 44%. Як повідомляє керівництво компанії, переважно закриватимуть невеличкі магазини з незначним обігом. Окрім того, будуть закриті й інші компанії з групи брендів, до якої належить «Зара». Однак друге дихання під час пандемії бренду дали онлайн-продажі. Керівництво компанії переконує, що продажі в інтернеті достатньо компенсують втрати виручки у магазинах. За інформацією, за кілька місяців карантину на 50% більше почали купувати товари «Зара» в онлайн-магазині. Більшу частину людей із закритих магазинів керівництво «Зара» обіцяють влаштувати на роботу в інші свої установи. Криза Rolex. Швейцарські годинники класу люкс із понад столітньою історією переживають нелегкі часи. На початку року бренд переоснащував свої фабрики і готував нову колекцію люксових годинників, які вже мали надійти у продаж влітку цього року. Однак через пандемію коронавірусу в березні компанія закрила свої фабрики на 2 місяці. Запланована колекція так і не була випущена. Однозначного рішення від компанії, коли ж випускати вже розроблену лінійку нових годинників, немає. Компанія роздумує над кількома варіантами – або відкласти запуск у продаж нової лінійки до 2021 року, або ж презентувати нові годинники вже у вересні цього року із кількамісячною затримкою від спочатку запланованої дати. Щодо фінансових втрат, бренд мовчить. Та, судячи зі становища інших компаній, Rolex теж опинився на небезпечній межі. Криза Hermès. Популярний люксовий французький дім моди Hermès на час карантину закрив 42 свої фабрики, а завод із виготовлення дорогих парфумів перекваліфікували на виготовлення антисептиків для рук. Та незважаючи на значні фінансові втрати, Hermès все ж продовжили робити вигляд, що нічого не трапилося. Наприклад, на початку липня вони вже встигли провести показ своєї нової колекції «Весна-літо-2021». Щоправда, зробили це за допомогою онлайн-трансляції, адже карантин ще поки ніхто не скасовував. Пандемія знищила багато малого і середнього бізнесу, а також завдала неабияких втрат і клопотів брендам-гігантам. Чи виживуть ті, що зараз знаходяться на межі банкрутства, покаже час і ситуація в світі.